Позаду майже половина літа. Наближається 1 вересня, коли школярі повернуться до навчання, а тисячі маленьких одеситів уперше підуть у перший клас. Серед обов'язкових документів, які сьогодні вимагають школи, довідка 063 про зроблені щеплення. В Україні в умовах війни багато хто забув про рутинну вакцинацію, розповідає фахівець дитячої поліклініки номер 5, лікар-педіатр Ольга Орел. Але наголошує, що національний календар щеплень не змінився і слідувати йому необхідно, щоб захистити здоров'я дітей. До нього входять 10 щеплень від найпоширеніших та найнебезпечніших інфекційних захворювань. Це від туберкульозу, від гепатиту Б, від гемофільної інфекції, від кору, краснухи, паротиту, від кашлюку, правця та дифтерії. І дуже важливо їх зробити вчасно. Пам'ятати про вакцинацію слід і тимчасово переміщеним особам, каже фахівець. Переукладати декларацію з педіатром на новому місці не обов'язково. Можна підтримувати зв'язок зі своїм лікарем та консультуватись у телефонному режимі. У ситуації з переселенцями значно рятує також єдина електронна система. Зараз це все набагато зручніше в плані, якщо дитина вакцинується десь в іншому місці, ми вносимо її щеплення в електронну систему, вона єдина всеукраїнська. Це надзвичайно зручно, тому що куди б дитина не поїхала, будь-який педіатр, будь-який лікар відкриває електронну картку дитини, дивиться все, коли зроблено, що саме потрібно доробити. Це надзвичайно зручно. Якщо даних про пацієнта в базі немає, відновити інформацію набагато складніше, зазначає Ольга Орел. Часто буває так, картку втратили, форму 063, це форма профілактичних щеплень. І тоді механізм повторної вакцинації складніший, і все, що дитина мала б зробити, ми їй робимо заново. З певними труднощами, що стосуються вакцинації, стикаються і українці, які евакуювали за кордон. Там, за словами фахівця, вимоги жорсткіші, жодні відмазки не спрацюють. Дитині потрібно щеплення в такому віці, вона робить його в такому віці, не зважаючи ні на що, мається на увазі. Зараз я не можу прийти, в мене не такий настрій, або будь-які інші проблеми, які виникають у батьків або у діток. Звичайно, я не кажу про ті ситуації, коли дитина захворіла, і це гострий стан. Там більш жорсткі такі умови, і дітки вакцинуються згідно календаря. Сам календар щеплень у різних країнах не дуже відрізняється від українського, утім, всюди є свої нюанси. Наприклад, там кір краснуха паротит у нас в 6 років проводиться, а в деяких країнах в 7-8 років проводиться. Відрізняються терміни проведення щеплень, відрізняються деякі щеплення від деяких інфекційних хвороб. Наприклад, від пневмококу в деяких країнах проводяться щеплення, вони являються обов'язковими, а у нас вони рекомендовані. Українцям, які перебувають за кордоном, лікар радить підлаштовуватись під місцеву систему вакцинації. Якщо ви знаходитесь за кордоном і ваш педіатр або лікар у закладі, медичному закладі, де ви знаходитесь, куди ви звернулись, рекомендує вам щеплення згідно їх календаря, робіть, будь ласка, робіть, це важливо, захистіть свою дитину, тільки так ми можемо допомогти. Окрім обов'язкових щеплень, є також рекомендовані, які можна зробити за власним бажанням. До них входить і вакцинація від коронавірусної інфекції, темпи якої з початком війни різко знизились, особливо серед дітей. Лікарі нагадують, щеплення – головний спосіб захистити дитину від ускладнень при тому чи іншому захворюванні. Вакцинуватись від коронавірусу можуть діти віком від 12 років 2 дозами препарату Pfizer з проміжком у 28 днів. До списку рекомендованих щеплень, крім вакцини від ковіда, входять також щеплення від інших захворювань. Це від ротовірусної інфекції, це від вітряної віспи, від пневмококової інфекції, гемофільної інфекції, коронавірусної інфекції, папілома вірусу. Це дуже важливо – захистити дітей від того, від чого ми можемо захистити. Наразі те, що ми можемо зробити. Зараз, вважає Ольга Орел, найкращий час для вакцинації. Немає садочків, немає шкіл, дітки, немає такого великого скупчення, літній період, дуже багато ми перебуваємо на повітрі, на свіжому повітрі, там, де немає такого тісного контакту. Я вважаю, як педіатр, що зараз найсприятливіший час для того, щоб вакцинуватися, для того, щоб догнати календар, для того, щоб заповнити ті пробіли, які були у календарі щеплення дитини. Коронавірус, так, звичайно, також
важливий. Так, звичайно, також треба робити. Тому що нікуди нічого не ділося. Дітки хворіють. Те ж саме стосується і медоглядів. Лікарі нагадують одеським батькам не затягувати з візитом до поліклініки та не відкладати його на останній день літніх канікул. Адже зараз пройти обстеження можна набагато швидше, без тривалого очікування у чергах. А щодо вакцинації, цей момент треба тримати на контролі завжди. Закликаємо до того, щоб бути більш уважними до своїх діток, особливо до діток до одного року, тому що вони найбільш вразливі з тієї категорії, яка найбільш уразлива, тому їх треба захистити. І взагалі найбільша кількість щеплень припадає до першого року. Якщо ми охопили цю категорію пацієнтів, то далі вже все набагато простіше, легше і швидше. Лікарі-педіатри дитячої поліклініки номер 5 сьогодні на посту і готові допомогти всім своїм маленьким пацієнтам. А ті, у кого не укладено декларацію з педіатром, можуть звернутися до будь-якої медустанови, яка уклала договір з НСЗУ, і там безкоштовно отримати усі обов'язкові щеплення.